Чи буде дистанційка? Це питання, напевно, хвилює чи не кожного учня та вчителя, а тим більше батьків. Нагадаємо, коли місто перейде у жовту епідзону, деякі школи можуть перейти на навчання онлайн. Зокрема, ті, де не вакциновано 80% працівників закладу. Це регулює постанова Кабінету міністрів. На сьогодні таких шкіл у Рівному залишається чимало. Хоча загальний показник вакцинованих освітян по закладах міста перетнув 57%. Уже близько, напевно, що 10-15 шкіл підходять до межі 80%, але все-таки є школи, які до сих пір мають на позначенні 20%. Тому і сьогодні будуть проводитися відповідні наради з директорами школи, і ми все-таки проситимемо активніше вакцинуватися, щоб ми не входили в зону дистанційного навчання.